Доброго дня, шановні пані та панове. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас в цій залі та дивиться нас онлайн. Тема наступного прес-заходу в нашому прес-центрі – презентація безкоштовного мобільного додатку «Основні стандарти розслідування». Сьогодні наші спікери – Уейн Джордаш, керуючий директор Global Rights Compliance, Надія Волкова, директорка громадської організації «Українська правова консультативна група», та Олександр Сідов, експерт Кримської правозахисної групи. Просимо до слова спікерів. Доброго дня. Взагалі тема моєї презентації буде поділитись з усіма, хто слухають онлайн і присутніми в залі, нашим досвідом з документування воєнних злочинів, тому що, я так розумію, цей ап саме на цей націлений, на допомогу тим, хто документують воєнні злочини, як державні органи, так і правозахисники, і взагалі ті, які називаються first responders, перші люди, які є свідками злочинів, як вони документують ці злочини, для того, щоб потім ця інформація була належним чином подана і врахована міжнародними судами. Я пам'ятаю, коли ми вперше почали документувати і готували нашу першу комунікацію до Міжнародного кримінального суду, у мене був панічний стан, тому що я буквально не знала, як це все оформлювати, який стандарт має бути подання інформації, які види доказів треба подавати для того, щоб інформація, яку ми в подальшому подали до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, була врахована належним чином. І тоді я згадала, що всі свої контакти, які могли, ймовірно, робити цю роботу до цього, мали якийсь досвід і могли поділитися, я звернулася до Вейна, і саме він допоміг мені з двома прикладами таких комунікацій, і, в принципі, ми враховували це і полягались на ці зразки дуже так серйозно. І тому, в принципі, комунікація вийшла непогана. Але, в принципі, коли ми спостерігали за іншими організаціями та правоохоронними органами, які намагались стикнулися з цією самою проблемою, намагались там використовувати свою фантазію або свою там логіку, якусь мислення, як це все оформлювати, то, в принципі, я зрозуміла, що ми не одні такі. І насправді опинились ми тоді в такому вакуумі, коли дійсно постала проблема, як ж це все зробити. А робити це треба було швидко, тому що як тільки ти отримаєш докази, це треба все було занотовувати, в якомусь виді оформлювати, тому що завжди є ризики, що ці докази можуть бути або втрачені, або людина, яка, наприклад, дає покази, або дає пояснення щодо побаченого або почутого, може забути там з часом ці всі обставини або деталі, і таким чином доказова база слабшає або втрачається. І, в принципі, коли вчора я вночі замість того, щоб відпочивати, почала проглядати цей додаток, я настільки захопилась, що я вже забула, що вже друга ночі і треба відпочивати, бо маю виступати тут. Насправді, дуже корисний додаток, і у мене єдина така дуже голосна думка була вчора, що хотілося б, щоб ми мали це на початку. Але, в принципі, зараз ситуація не набагато змінилась. Ми вже маємо деякий досвід і кумулятивний такий, коли організації вже декілька комунікацій направили до Міжнародного кримінального суду. Так само ми направляємо інформацію або ведемо кейси міжнародному в Європейському суді з прав людини. І, в принципі, деякі стандарти також використовуються, наприклад, коли ми говоримо про міжнародне гуманітарне право в цих справах. І наразі дуже важливо розуміти, що ми вже на тій стадії, коли через 6 років конфлікту ми відпрацювали більш-менш те, як
ну, тобто, яка саме інформація направляється в ті чи інші органи або структури міжнародні. І головне для зараз питання для нас це питання стандартів, питання якості, тому що декілька разів ми зустрічалися з офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, і іноді чули від них фідбек, що іноді інформацію, яку вони отримують, вона не завжди є послідовною, не завжди їм вони можуть зрозуміти взагалі ціль, ідею того, що вони отримали і як їм це аналізувати. Тобто, і це все відбувається через те, що великий обсяг інформації надходить, але він не є стандартизований, і якість не дуже, не завжди відповідає тому, якою вона має бути насправді. От тому, в принципі, я сподіваюся, що ті, хто працюють з цією тематикою, будуть використовувати цей додаток. Ми безумовно це будемо робити. Тому дякуємо GRC за те, що ви зробили такий крок в майбутнє і тепер в теперішнє. І сподіваємось, що все ж таки він стане, отримає належну визнаність. Дякую. Добрый день. Я бы хотел со стороны Крымской правозащитной группы рассказать о тех проблемах, с которыми сталкиваются правозащитники при фиксации нарушений международного гуманитарного права. Прежде всего, это само понятие права прав человека и международного гуманитарного права, поскольку при фиксации прав человека понятно, права человека универсальны, они даются человеку при рождении, они неотъемлемы, независимо от контекста, в которых они нарушаются. Но что касается международного гуманитарного права, надо понимать, соответствуют ли условия, в которых происходит какое-либо нарушение, тем, которые устраивает Офис прокурора Международного уголовного суда. Что касается Крыма, мы ответили на этот первый вопрос достаточно ясно. То есть Крым – оккупированная территория, ситуация в Крыму – это международный конфликт между Украиной и Россией, длящийся, и в связи с этим все действия стороны оккупанта Российской Федерации можно рассматривать через призму именно международного гуманитарного права. Только после этого можно рассматривать уже, какие именно нарушения происходят. И опять же возникает второй вопрос. Далеко не всегда нарушение прав человека совпадает с нарушением международного гуманитарного права. Это может, насчет, если говорить о пытках, например, то это нарушение там и там, но если взять для примера информацию, которую мы подавали в прошлом году о призыве, то в данном случае сам по себе призыв не является нарушением прав человека. Но приняв во внимание то, что Крым является оккупированной территорией, и это длящийся международный конфликт, то это уже является в данном случае нарушением, которое надо документировать. Теперь о проблемах, которые у нас... После того, как мы решили, в принципе, что да, это попадает под юрисдикцию, что это действительно является нарушением, возникали следующие вопросы. Что является доказательством призыва? Информации о том, что Россия проводит призыв на оккупированной территории, достаточно много, но необходимо было выбрать такую информацию, которая бы являлась достоверной и релевантной для Офиса прокурора Международного уголовного суда, чтобы они ее приняли. Приходилось принимать достаточно тяжелые решения по отбору такой информации. Приходилось каждый раз решать вопрос, а насколько доказательства преступлений являются достаточными и допустимыми, поскольку иногда информация может быть выглядеть идеально, но понимая, что доказать о том, что это доказательство действительно имело место, достаточно тяжело, и приходилось такое доказательство отбрасывать. Возникал вопрос о том, как собирать эти доказательства, поскольку информация с открытых источников, сбор информации, опять же, приходилось решать вопрос о доказательстве релевантности этих решений и допустимости информации, полученной из открытых источников. Информация, полученная непосредственно на оккупированной территории, возникал вопрос, как ее хранить, как ее передавать. Как ее хранить в дальнейшем, чтобы при хранении она не потеряла, опять же, своей релевантности, и доказать, что да, эта информация действительно достоверная и допустима для принятия в суде. После сбора доказательств возникает опять же новый вопрос. А кто виновен?
И в данном случае приходилось решать, или это виновные члены комиссии, или это виновные военкомы, или это виновное так называемое руководство Крыма, или это виновное правительство Российской Федерации, которое непосредственно создает условия для проведения призыва на оккупированной территории. И после определения виновных, опять же, необходимо было доказывать, что эти виновные непосредственно принимали участие, имели отношение. То есть огромное количество и сбор информации, которые касаются, в принципе, одного факта международного преступления, нарушения международного гуманитарного права. И по каждому, вот, поверьте, по каждому моменту проходили достаточно длительные, ожесточенные дискуссии о том, как это надо делать, потому что не было конкретной, четкой стратегии и наработки, как хранить информацию, как передавать ее, как оформлять хранение этой информации, как ее систематизировать. И после того, как в конце прошлого года я ознакомился с этим приложением, если бы оно у нас было в начале, большинство из этих вопросов попросту бы не возникло, они есть. Я когда читал приложение, которое разработал Global Compliance, он в принципе является пошаговой инструкцией для того, как надо правильно собирать информацию, что надо собирать, какие шаги предпринять перед тем, как вообще начать сбор информации. И опять же там ответы на вопросы, как необходимо подавать эту информацию в ICC, чтобы ICC это принял в конце концов. И я считаю, что чем больше людей, которые занимаются непосредственным сбором о нарушениях международного гуманитарного права на оккупированной территории Украины, будут располагать этим приложением, ознакомиться с ним, тем меньше у них возникнет вопросов, и тем более качественная информация будет подана, тем больше объем этой будет информации, и в конце концов, тем больше шансов того, что люди, которые совершают виновные в преступлениях на оккупированной территории, будут привлечены к ответственности. Спасибо. Thank you very much. Дуже дякую. Я дякую своїм колегам. Я Рей Джордаш, і я є керуючим партнером у Global Rights Compliance. У нас фундація в Газі, що займається притягненням до відповідальності за порушення міжнародного законодавства. І ми допомагаємо розбудовувати можливості держав для того, щоб вони дотримувалися гуманітарних стандартів. І також ми допомагаємо у зборі інформації, доказів і того, що пов'язано з злочинами, для того, щоб можна було впровадити реформи у державі, для того, щоб допомогти у розслідуванні міжнародних гуманітарних злочинів. Сьогодні я хочу презентувати російську версію мобільного додатку, який розробляла наша організація 16-го року, і ми запустили в травні 19-го року, англійською мовою було запущено. Чому це додаток важливий, чому він змінює всю гру? Отже, це спеціальна спеціальний додаток, безкоштовний, який можна завантажити на Андроїді або на Apple, може використовуватися без доступу до інтернету. І цей додаток надає нам можливість дотримуватися міжнародних стандартів у документуванні того, що зв'язано з дотриманням міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права. І також дозволяє користувачам впроваджувати ці стандарти в гуманітарній активності, включаючи документування порушення міжнародного законодавства. Отже, ці стандарти, вони допомагають користувачу визначити і дотримуватися цих міжнародних законів стосовно геноциду,
чи певних інших злочинів, і також збирати і документувати фізичні, цифрові і різні одного роду свідчення щодо порушень, і також можуть безпечно отримувати інформацію від свідків, і також допоможуть у встановленні, у забороні, попередженні і покаранні порушень міжнародного гуманітарного і кримінального законодавства. Ми знаємо, що є нестача міжнародного гуманітарного законодавства в зонах, які страждають від конфліктів, і в зонах відповіді на гуманітарні кризи. І цей дефіцит впливає на захист жертв, що страждають від конфлікту. І дані, які мають подаватися до міжнародних судів, і необхідно, щоб була відповідна надана інформація. І основне – це те, що необхідно, щоб дані відповідно подавалися у відповідності до стандартів міжнародного гуманітарного права. Отже, наш додаток надає можливості дотримуватися міжнародного гуманітарного законодавства, міжнародного кримінального законодавства. І наш додаток надає готовий доступ до міжнародного законодавства завдяки натисненню віконця, і ми хочемо, щоб такий додаток використовувався широко у світі, в тих зонах, де відбувається конфлікт. І вже застосовується наш додаток в нашу службу в Великобританії і членами коаліції для МКС, і також використовується в різних організаціях стосовно нових незалежних механізмів розслідування в В'єнмарі. Отже, хто є користувачами? Перш за все, це організації, які надають звіти, які мають мандати на надання таких повідомлень, і також в Югославії надавалися свідчення під час трибуналу, трибуналу щодо Руанди, і також у Міжнародному кримінальному суді ці механізми, вони покладаються на професійне розслідування, і ці нові форми використовувалися такі стандарти, і це ми знаємо, що необхідно розслідувати міжнародні злочини, порушення міжнародного гуманітарного та кримінального законодавства. І організації покладаються на це для того, щоб документувати міжнародні злочини і допомагати у встановленні відповідних механізмів. І це механізми, які допомагають збирати інформацію і для того, щоб встановлювати ці справи і
також організації громадянського суспільства можуть цю інформацію отримувати і подавати до Міжнародного кримінального суду. Важливо, щоб громадянські організації громадянського суспільства, вони дуже багато зробили за останні роки, і їх активність зростає. І тепер необхідно, щоб звичайно, їх робота дуже важлива. Також користувачі — це гуманітарні організації з гуманітарним мандатом, які також стикаються з питаннями порушень, і вони будуть використовувати стандарти, і їм допоможе наш додаток зрозуміти, коли відбуваються ці порушення, і коли вони стають вже доходять до воєнних злочинів. І ці оцінки дуже важливі для організацій з гуманітарним мандатом, які не займаються цими злочинами, але вони працюють там, де ці злочини відбуваються, для того, щоб надати відповідну відповідь, для того, щоб допомогти жертвам цих злочинів. І також ці організації — це МСФ, світова програма продовольства, також Save the Children і Islamic Relief Society. Ці організації, вони допомагають в гуманітарних проблемах, і вони допомагають жертвам війни. Але їх мандат вимагає, щоб вони розуміли міжнародне гуманітарне законодавство і стандарти гуманітарного законодавства, міжнародного кримінального законодавства. І коли вони мають такі можливості, тоді вони будуть розуміти, що саме, яким чином вони зможуть допомогти тим жертвам військово-воєнного конфлікту. Отже, що вони зможуть це досягти завдяки цьому. Отже, в 2014 році українські прокурори і громадянське суспільство, організація громадянського суспільства, вони стикнулися з питанням військового конфлікту, і це показує, що це складні питання. Вони виникають по відношенню стосовно МКС і гуманітарного міжнародного права, і розслідування і цих справ, воно складне, і необхідно, щоб відповідним чином люди могли зберігати дані, і це можна зробити завдяки нашим стандартам. Отже, в Україні було мало кримінальних справ проти злочинців, що скоїли злочини на Донбасі, в Криму, тому що важко отримати докази. І також є ще одна проблема, і ми намагаємося цьому допомогти нашим додатком. Це те, що не вистачає знання щодо законодавства. Тепер у нас є на російській мові такий додаток. Тепер у нас є джерело експертизи щодо міжнародного кримінального права. І він, цей додаток, у вас у кишені, і спеціалісти або громадянське суспільство, організації громадянського суспільства можуть використовувати наш додаток, щоб знати міжнародне законодавство. Отже, що складається наш додаток? У нас є всі існуючі міжнародні гуманітарні кримінальні закони. Їх багато, і незважаючи на високі стандарти, і незважаючи на те, що вони дуже всеосяжні, вони дуже складні. І ми вважаємо, що це
не кращий спосіб кристалізувати цю експертизу. І що, яким чином ми її кристалізували? Ми створили довідник і потім зробили цей додаток для того, щоб всеосяжно допомогти документувати порушення міжнародного гуманітарного і кримінального права і кристалізувати це таким чином, щоб воно було дружнє до користувача. Отже, є певні 6 статей. Перше – це вступ. Вступ, що допомагає допомогти користувачу розуміти визначення основні, потім стандарти, далі розслідування, далі це 10 основних правил щодо розслідування і етичні принципи, які абсолютно важливі для всіх практиків. Щоб вони могли використовувати їх під час розслідування і документування. Далі, третя глава – це у нас підготовка до розслідування. Це не лише для тих, хто розслідує у цілях суду, а також для того, щоб документувати, як, чи дотримуються міжнародного гуманітарного законодавства або міжнародного кримінальне законодавство. Четверта глава – це збір та зберігання інформації та доказів. Отже, коли вже готові розслідувати, вони повинні в цій главі почитати, які стандарти та процедури треба яких дотримуватися для того, щоб зберігати і дані різного характеру. Отже, як також говорити з свідками і жертвами для того, щоб не бути, щоб не травмувати їх повторно. Наступне – це розслідування контекстуальних елементів міжнародних злочинів і як і це відбувається в структурованій чином, як будувати ефективно кримінальну справу. Шостий пункт. Це специфічне для МКС і статті 15 щодо комунікації. Отже, там чіткий шаблон, як подавати справу до МКС, і там є питання, на які часто люди потребують відповіді, і воно цей розділ був створено нашими юристами, які працювали багато років над цим питанням. Отже, яку структуру вони повинні використовувати, що який має бути зміст для цієї форми для того, щоб підходило це для МКС. Отже, якщо ви хочете дізнатися, як розслідувати, то у вас є основні пункти, як розслідувати такі злочини і використовувати докази. І у нас наш додаток в цьому вам може допомогти. Це основні питання, як будувати міжнародну кримінальну справу з самого початку і розвивати цю справу, і дістатися цих найвищих військових і цивільних кіл, які надавали ці накази, які відбувалися на нижчому рівні. Отже, це пов'язано з статтею 15 комунікації МКС. І також туди включається не лише ця комунікація з МКС. Важливо також сказати, що МКС має важливу роль у розслідуванні кримінальних злочинів в Україні і в інших країнах. Також ми включили
додаток, чітку методологію, як подавати інформацію МКС. Але якщо ви не зацікавлені в МКС, а ви, наприклад, недержавна організація, або ви з прав біженців, представник України, і ви бачите, що є перехід, наприклад, хтось переходить на територію, що окупована, і наш додаток може вам допомогти дізнатися щодо цього, як цим працювати з цими випадками. Також є мандат на для того, щоб зрозуміти, яка поведінка є в рамках закону і в яких випадках поведінка виходить за межі права і стає злочином. Отже, ви також можете отримати допомогу нашої команди експертів, нашої організації Global Rights Compliance, і ми готові відповідати на всі запитання через наш додаток. Отже, ми зможемо надати ці відповідь, коли ви знаходитеся на місці. Отже, ви можете завантажити через Android або Apple, і можете там знайти наш мобільний додаток «Основні стандарти розслідування». Цей додаток повністю безкоштовний. Завантажуйте наш додаток, і він зможе допомогти вам у вашій роботі. Дякую. Якщо запитань і коментарів остаточних немає, то ми всім дякуємо за увагу та будемо завершувати на цьому.